Головний продукт, який не можна гіпертонікам. Інгредієнт часто прихований у продуктах, які ви купуєте, що ускладнює визначення того, скільки ви їсте. Пізні фактори ризику від надмірної ваги до куріння можуть закласти основу для високого кров'яного тиску, також відомого як гіпертонія. Як і в багатьох інших випадках, ваша дієта також відіграє величезну роль. Що ще гірше, однією з найпоширеніших причин гіпертонії є популярний інгредієнт, який обов'язково знайдеться у вашій кухонній шафі. Чи посипаєте ви нею картоплю або додаєте її в домашню їжу для покращення смаку? Сіль найпопулярніша приправа пише Експрес. На відміну від спецій та трав, люди не відчувають нелюбові до солі, що робить приправу незамінним інгредієнтом. У той час як сіль може зберегти оброблені продукти і надати аромату свіжим інгредієнтам, ваш кров'яний тиск не найбільший шанувальник. Вживання дуже великої кількості солі є найсерйознішою причиною високого кров'яного тиску. Причина, через яку пікантний ароматизатор підвищує кров'яний тиск, полягає у затримці води, сіль змушує ваше тіло утримувати воду. Якщо ви їсте занадто багато, зайва вода в крові означає додатковий тиск на стінки судин, підвищуючи кров'яний тиск. Якщо у вас є високий кров'яний тиск, занадто багато солі підвищить його ще більше, і це може означати, що будь-які ліки від кров'яного тиску, які ви приймаєте, не працюють так, як повинні. Дорослі повинні споживати менше 6 г солі щодня, але поки не замикайте сільничку в кухонній шафі. Більшість солі, яку ми їмо, прихована в продуктах, які ми купуємо у готовому вигляді, таких як хліб, печиво, сухі сніданки, соуси та приправи, а також готові страви та їжа на виніс.